Сьогодні в студії програма про важливе «Студмі з Тернопіль 2017 Олена Войнарович. Олена, вітаю вас. Добрий день. Ось вже тиждень минув, як в новій ролі, доводилося привикати? Ну, трішечки так. Ну, але, в принципі, не те, щоб привикати, просто щось помінялося в житті, не дуже сильно, але якось вже і відчуваєш себе інакше. Як от цей момент, коли ви ще на сцені були, просто учасниці, а потім стали студміс Тернопіль? Після того, певно, був шквал вітань. Да, мої друзі мене дуже вітали, мені було приємно, але на сцені стояти, скажу, дуже тяжко, особливо, коли Сережа так тягнув дуже сильно. Я вже стояла і плакала, і думала, що впаду, чесно. А вже потім, коли нагородили, то вже сльози ледь стримала, бо макіяжа. А, не можна плакати красивим дівчатам, так? Так. Чому ви вирішили брати участь в такому конкурсі? Чесно, навіть не можу сказати якоїсь такої одної відповіді. Просто в якийсь час захотіли щось поміняти, навіть на кастинг в ТНЕО, то вже ніби як там за датами вже все пройшло, але я подзвонила, запитала. Я була учасниця, яка зареєструвалася самою останньою, але потім вже так війшла у смак, знаєте, як то кажуть. І мені дуже сподобалось, і я так продовжую. Ну, як бачимо, успішно у вас виходить, так? Це перший конкурс краси, в якому ви брати участь? «Студміс Нео» – це був перший конкурс, і «Студміс Тернопіль» – другий. Ну, це вже як було подальше. Які обов'язки зараз на вас лягають як студміс? Ну, напевно, перш за все, подавати приклад дівчатам, а по-друге, вже ми і зустрічаємося з спонсорами, зараз і тут я знаходжусь, але, напевно, найголовніше – це представляти Тернопіль на «Студміс України 2017». Коли «Студміс України» має відбутися? Скільки у вас часу на підготовку? Ще точну дату я не знаю, десь місяць, півтора, два, ось так, має бути влітку. Як буде відбуватися підготовка? Наскільки я знаю, ми маємо їхати на Київ або в Одесу зараз, це питання вирішується, і буде тиждень підготовки саме там. Але зараз те, що я маю зробити, це підготувати своє тіло, ходити в зал, займатися собою, відпочивати, щоб показати гарні результати. Як готувалися до такого нашого регіонального етапу конкурсу, так? Я ще готувалась зі студміс Нео, отак от, похудала десь кілограмів на 7. Це ви так себе морили голодом, чи ви просто так хвилювалися? Я ходила в зал 3 рази на тиждень, 2 рази на тиждень в мене були танці, бо я ставила хореографію. В принципі, репетиції давали своє, там в студміс Нео ми по 2-3 години кожен день зустрічались, і отак от. Дуже важко було, але воно того було варте. Як відреагували ваші рідні, коли знали, що ви хочете брати участь в конкурсі краси? Мої рідні, мама і тато особливо, були дуже шоковані, бо вони від мене такого не очікували. Вони взагалі не думали, що я десь так можу себе показати, але вони дуже раді, бо вони не думали, що це взагалі так реально. Тільки почати і вже завоювати такий титул. Ви готувалися до конкурсу паралельно з навчанням, так? Ви навчаєтеся на третьому курсі, в той момент навчались, так? На третьому курсі економічного університету. Як вам вдавалось поєднувати? Бо так, як ви кажете, тут складається враження, що справді дуже багато часу потрібно для того, щоб підготуватися. Ну, в принципі, все поєднувалось нормально. Досить місце, знову ж таки, були канікули. Та там було дуже багато часу, а так, дуже дякую своїм викладачам, які мене відпускали. На кого навчаєтесь? Міжнародний менеджмент. І що ви будете робити в майбутньому? Чесно, важко сказати, бо спеціальність така, що бере багато галузей, то там вже зараз я знайду себе, буду знати, чого я хочу точніше, і вже буду знати, ким буду працювати. А як от ви плануєте в подальшому, якщо там виграєте «Студміс України», так? Все важче буде вчитися і якось так поєднувати ці дві постаті? Я думаю, все можна встигнути, було б бажання. Ви, коли йшли на конкурс, ви очікували на перемогу? Чесно, я скажу, думала, перша або друга віце-міс, шанси є, досить такі великі. Але, чесно, коли отримала корону головну, то я не знаю, це був шок для мене самої. Розкажіть трохи, як відбувався конкурс «Студміс Тернопіль», в чому він відрізнявся від конкурсу у вашому виші, так? Відрізнявся, напевно, тим, що ми вже не показували талант саме на сцені, ми просто напередодні зустрічались з нашими суддями, і там вже вони з нами розмовляли, думали, яка дівчинка, що може, як з нею можна спілкуватись і таке інше.
В принципі, в плані дефіле майже нічим не відрізнялось, просто виходів було більше. В нас було 5 виходів. Це коктейльні плаття, потім супергерої, кіно оживає, потім купальники і вечірні сукні. І вечірні сукні мені дуже сподобалися. До речі, про кіногероїв, так? Так. Цього року Студ Міс відбувалася така в форматі голівудської вечірки, так? І ви отримали навіть Оскара. Так, ось він. Була така мрія отримати Оскар? Знаєш, після того, як кричала, я як Ді Капріо, мені було дуже смішно і дуже приємно. Але я вже боялась його десь забути. Якщо говорити про участь у конкурсі, то який з етапів був для вас найважчим? Напевно, Студміст Тернопіль був важче емоційно якось. В мене було дуже багато переживань. Я не знаю, десь 3 дні я не їла, майже не спала. До конкурсу в той день я проснулася 4-й годині ранку і просто не знала, куди себе подіти, поки не пішла на макіяж, зачіску, і воно все не пішло, пішло, пішло. А в самій підготовці? Який номер вам давався найважче? Всі однаково давались. Там просто головне було швидко реагувати до змін, розуміти, що, де, як. Я завжди собі раз, два, три, чотири. Все і так. Ну, але, в принципі, досить так, ну. Все добре. Да. Які були стосунки між дівчатами на конкурсі? Тому що є багато певних таких чуток, таких стереотипів про те, що відбувається за лаштунками. Бо коли виходять на сцену, всі дуже такі мирні, дружелюбні, посміхаються. Так? Чи так воно в житті, коли глядачі не дивляться? В принципі, в житті все дуже так добре. Ми з дівчатами дружили. В нас навіть там, де я була в гримерці, то ми так і називаємось досі гримерка. Ну, нам з дівчатами було дуже добре за кулісами. Ми одна одній допомагали, вже підколювали там булавки, де що, сукню застібали. Там, де не застібалися, вже якось підшивали. Все. В принципі, всі допомагали одна одній. І ми якось для себе вирішили бути командою. Вже потім, як буде, то так буде. Кожен вже себе проявить на сцені. Тобто у вас така конкуренція була тільки на сцені, так? Поза сцені була на сцені там треба було показати себе, хто ще може. А так, в принципі, псувати стосунки – це якось для нас було недоречно. Розкажіть трохи про себе. Звідки ви? Я з Криму, це по-перше. Не знаю, чи знають люди. Ось, тут вже навчаюсь 3 роки. Мені дуже подобається Тернопіль. Я тут якось розкрилась як особистість. Це, дійсно, це місто, яке мене поміняло. І якби зараз поставили мене 3 роки тому, то я б, напевно, цю людину не впізнала. Вдома теж займалися такою активною діяльністю, не тільки навчання? Не можу сказати. В мене якраз таки вдома було в Криму саме навчання. Я хотіла кудись поступити, щось отак. А саме в такому плані, більш позакласного, як то називають, то розкрилась саме тут. Вже якось так більш стало. Чому обрала для себе Тернопіль? По-перше, мій тато тернопільський. Ось, і якось тоді була така ситуація в країні не дуже гарна, то мені потрібно було вирішувати, де я хочу залишитись, чи в Криму, чи їхати кудись. А так як тут вже є квартира, де я жити, є знайомі, мамина подруга, яка дуже мені допомагає тут, то вже тут, в принципі, було зрозуміло, куди Лена їде. Ваші батьки з вами чи лишилися? Ні, мої батьки в Криму, а тут я живу зі своїм братом. Те, що вас так не вразило, можливо, те, що зразу кинулося в очі, те, що зовсім кардинально Тернопіль відрізняється від... Криму, так, дуже. Навіть люди самі по собі дуже відрізняються. Якісь моральні цінності. Як там більше люди такі, бізнес, щось таке, а тут сім'я якось на перший, знаєте, план виходить. І тут якось, не знаю, чи то мені так здалося, бо, може, там я привикла до оточення, знала вже в місті, хто є хто, а тут приїжджаєш, вам допомогти, ви не знаєте, куди їхати, зараз проведемо, і так за руку візьмуть і відведуть. Як було шукати нових друзів? Так, ми зрозуміємо, що коли молоді люди проходять у вищий навчальний заклад, то там всі новенькі, всі там адаптовуються. Так? В мене трішечки з групою моєю було інакше, більше в нас тернопільських, і всі вже один одного знали, і тільки я прийшла в перший день і кажу: «О, привіт, давайте познайомимось». І всі так подивились, бо вже заочно один одного знали, а я тут така: «Ну, добре». Було трохи так неловко, як то кажуть, але справилась. Вже маю хороших друзів,
Я дуже вдячна, що вони зі мною поряд. Чим займаєтесь у вільний від навчання і підготовки до конкурсів час? Ну, зараз в мене, в принципі, конкурс займає більше часу, але так ходжу в тренажерний зал. Додатково займаюся англійською, бо дівчина, та взагалі кожна людина зараз має розвиватися і знати іноземну мову. Зараз вже планую їхати наступного семестру на семестрове навчання у Польщі. Ми так поговорили про конкурс, про ваше життя, але б не сказали про головніше, про подарунки. Що отримала студент Тернопіль 2017? Я отримала дуже багато подарунків, і я дуже дякую всім нашим спонсорам. Мені дуже сподобався подарунок «Вікенд у Берліні», і я цим літом я вже їду. До речі, про подорожі. Любите подорожувати? Чесно, я якось не дуже так подорожувала, але зараз щось мені так запалилося, що думаю, що почну. Дуже активно подорожувати, до того ж, знову ж таки, їду в Польщу, там є мій друг, з яким ми будемо їздити багато місць. Тобто зараз у вас такі плани і плани, так? Ну, багато так. Всяких перспектив. Що стосується конкурсу «Студміс Україна», так? Якось готуєте до себе, до того, що на вас ляже тягар такого там звання, як представляти область, що це вже трохи буде такий масштабніший захід і доведеться, напевно, вже віддуватися, як то кажуть, за всю область. Ну, мені дуже приємно представляти нашу область. Я сподіваюся, що мені вистачить сил, і я достойно представлю Тернопіль і Крим вже, в принципі, на Україні. Щодо конкурсів талантів, так, ви казали, що ви танцюєте. Чому ви обрали саме для себе цю сферу? Займалися танцями? Я займалася в дитинстві, так, 6 років танцями, а вже на конкурсі якось просто потрібен був талант, і я думала, як найкраще себе показати, в принципі, про це думала кожна дівчина. І я так подумала, що танець може якось з іншого боку мене показати. Так і сталося, бо всі мої друзі дивувались і казали, ми навіть не думали, що ти так можеш. Але змогла. Навколо конкурсів краси є такі двоякі думки, якісь і там люди не завжди сприймаються серйозно. Чи доводилося зустрічатися вам з якимись такими стереотипами? Ну, в принципі, так. Багато людей думає, що там дівчата нерозумні, якісь пусті. І, в принципі, моя мета – доказати, що це не так. І я де можу, там і доказую. В принципі. Але, чесно скажу, дівчат розумних, їх завжди помічають, і більше дівчат, які вже представляють на вищих рівнях, то там вже дівчата дійсно достойні, розумні. Якщо говорити про секрет успіху, що би ти порадила дівчаткам, які теж думають брати участь чи не брати в подібних конкурсах, і що, які треба якості мати, скажімо, складові перемоги? Ну, я не можу сказати, які саме складові, бо кожна дівчина абсолютно унікальна. Але, в принципі, треба дійсно працювати над собою, треба думати, що ти йдеш на конкурс, тобі треба показувати своє тіло. Як би там не було, купальники – це улюблений конкурс взагалі кожен рік, і всі його чекають, і там видно всі недоліки. Тому, перш за все, гарне тіло. Ну, звичайно, дівчина має бути ще й розумною, тому читайте книжки, дівчата, щоб не спозоритись на конкурсі інтелектуальному. Бо це дуже важкий моральний конкурс, і, чесно, я навіть трішечки рознервувалася, я думала, що зможу дати більш гідну відповідь, але сподіваюся, на студміс України я все ж таки її дам. Публіки боялися? От був такий страх сцени? Чи вже був досвід виходити перед таким великим загалом? Якщо чесно, от на інтелектуальному конкурсі був страх сказати щось не те. А коли ми виходили на дефіле, то в мене навпаки. Цей страх кудись зникав, я набралась такої енергії, я так кайфувала на сцені. Ну, думаю, по фото, по відео там видно. Ну що ж, Олена, я дякую, що ти до нас прийшла. Дякую. Поділилась своїм досвідом, так, своїми враженнями. Я тобі бажаю отримувати і надалі таке задоволення від цих конкурсів і отримувати такі ж нагороди, якщо бути то тільки серед переможців. Дуже дякую. Дякую, що до нас прийшла. Нашим глядачам ще раз нагадаю, що сьогодні в студії програми «Про важливе» була студміс Тернопіль 2017 Олена Войнарович. До побачення.